Вже традиційно учні та випускники музичного училища імені Дениса Січинського, клас педагога Ольги Назаренко, практикують серйозні концерти на музичній сцені номер 1 в залі Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк. Цього разу в супроводі академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле» керівник народна артистка України Наталія Мандрейка у виконанні юних віртуозів відбувся концерт «Звучання щастя». Красива, прониклива, віртуозна музика лине зі сцени. Зачаровує звуками щастя, написаними великим німецьким композитором Феліксом Мендельсоном майже 200 років тому. Яринка Бурлак, талановита дівчинка, по-своєму розуміє звучання щастя. Музика, яка звучить дуже мажорно. І під цю музику всі дуже щасливі і завжди. Заради своєї викладачки Ольги Назаренко я саме отут і виступаю. Велика честь і серйозна відповідальність для учнів музичного училища грати на професійній сцені філармонії в супроводі академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле». Керівник колективу «Народна артистка України» Наталія Мандрика зробила аранжування творів для струнного оркестру. Заняття музикою – це є дуже елітарне заняття, воно вартісне по енергетичній затраті. І я їм бажаю міцного здоров'я і доброго шляху творчого. Значна заслуга підготовки концерту «Звучання щастя» музичного педагога Ольги Назаренко. Ольга Степаніна дала високу підготовку багатьом музикантам, які навчаються в консерваторіях України і Європи. Я щаслива, що сьогодні ми цим відчуттям щастя, я сподіваюся, змогли поділитися, навіть в якійсь мірі подарувати тим, хто прийшов на наш концерт. Акорди вічно прекрасної музики дарують насолоду і щастя слухачам, а важка праця юних віртуозів заслужила бурхливі оплески.